Вони намагаються підступно, так як Путін, які ракетами, а ті з іншої сторони знищити сім'ю, проштовхуючи поняття гендеру, хочуть легалізувати одностатеві шлюби, всю цю агресію, всі ці збочення, які під прапорами ЛГБТ сьогодні брутально, агресивно нав'язуються нашому суспільстві, нашій нації. Так не буде. Тому що відповідь буде різка, жорстка, яка поставить їх на місце. Ми, як християни, ми, як, я як націоналіст, так як сім'янин, який зі своєю дружиною Маріаною виховуємо 4 синів, я переживаю за майбутню долю наших дітей. В якому суспільстві, в якій країні вони житимуть. Ворог перед тим, як напасти, він вдаряє щатку отакий всередину, в душу б'є. І ми, як ніколи, зараз маємо бути згуртовані, єдині, одним фронтом виступити проти отих зазіхань на нас, на нашу націю, на майбутнє наших дітей, на традиційні цінності, на українську сім'ю і міцну родину. Ми пройшли бої разом з 49-м окремим стрілецьким батальйоном, бійці 25-ї бригади, 93-я бригада, 30-та бригада. За рік часу я не побачив там жодного гомосексуаліста. Я їх бачив в тилу. Парламент. Створили депутатську групу і звернулися до церкви, звернулися до християнської інтелігенції, звернулися до науковців. Ми провели дуже серйозне громадське обговорення в стінах Львівської обласної ради. Були виступи більше ніж 30 представників церкви, науки, інтелігенції. І лише після того, лише після слова церкви в стінах обласної ради, вдалося проголосувати це звернення. Потрібно пролити світло, щоб то нечість було видно. Лише висвітлення цієї проблеми допоможе нам відстояти правду і допоможе нам відстояти сім'ю і родину. Дякую першу за це тим, хто це організував, бо час не мовчати. І в той час, коли наші хлопці там просто замолити і моляться, до них молимося, власне, Бога дійсно за життя, за перемогу нашу. Як на мене, є аморально і неприйнятно, знаєте, приймати закони, які топчуть заповіді Божі. Господь також надіється, що найдуться люди, які все ж таки схочуть прибрати волю Божу. Будуть впроваджувати життя Божі закони, закони любові, добра, справедливості. І ті люди, на щастя, є. Є в світі, є серед нас, в Україні. І це наше щастя, і це якраз притунок. Україна – це і запорука нашої перемоги. Церква ніколи не втрачає з людей, але церква не приймає гріх. Гріх – це є зло, яке травмує, яке нищить людину, як таку, як істоту. І тому мовчати на зло – це теж зло. Мовчиш на зло – поширюй зло. Це є закон життя підвічний. І тому, якби не були ці закони прийняті в нашій державі, церква не буде мовчати. Церква не втручається в політику, політичні дискусії, дебати. Ні. Поза політикою, але вона не є мовчазною.